12 травня о 17.00 на території мистецького арсеналу відбудеться музичний вечір під назвою Світле Бароко. У програмі заходу співи, давня українська музика та майстерня каліграфії. Окрім цього, відвідувачів навчать мистецтву бальних танців. Музичне оформлення вечора забезпечать гурти воплі від оплясова, хорея козацька та музики Костянтина Чечені. Вхідний квиток 200 гривень.